Вітаю вас, це тема дня. Я Тетяна Мілякіна. Сьогодні у Державному архіві Миколаївської області відкрита виставку «Українські сліди на П'ятриковській землі. Документи зі збірки Державного архіву у П'ятиркові Трибунальському». В чому унікальність виставки польських науковців? Чим може зацікавити миколаївців? Яким подіям присвячена експозиція? Які невідомі факти і сторінки історії відкривають архівні документи? Про це будемо говорити сьогодні з гостями нашої студії. Я хочу представити Лариса Левченко, директорка Державного архіву Миколаївської області, і Томаш Матушак, директор Державного архіву у П'ятиркові Трибунальському, власне, керівник проєкту. Вітаю вас, панове, дякую, що сьогодні ви з нами, відгукнулися на наше запрошення, і будемо говорити, спілкуватися з нашими глядачами. Виставка вже кілька місяців подорожує, з вересня, так? Вона в Україні. Да. Власне, яким подіям вона присвячена і мета цього проєкту? У нас в Польщі, ми, польські архівісти, подумали, що в наших архівах інтересні матеріали після українців, які жили в Польщі во время Второї Республіки Польщі. У нас є така спецкомісія, яка працює по співпраці між архівами Польщі і України. Я член цієї комісії, заместитель голови, і говорив зі своїми колегами, що треба було б показати ці документи, тому що не всі знають, не тільки українці, теж поляки, що в центрі Польщі, в державному архиве в Петрове Трубунарском можно найти интересные документы, которые надо было бы показать украинцам. Выставка с вересня, вона побывала у яких местах? Первый раз мы показали эту выставку в нашем городе, потому что был футбольный турнир для молодых людей, которые приехали из Здобунова и ровно к нам, и Уцка. А с концем сентября мы показали эту выставку во время міжнародної научної конференції в Національному університеті імені Каразина в Харкові. Харків і Миколаїв. Харків і Миколаїв. Сьогодні тепер Миколаїв. Миколаїв. Відкриття виставки було в Державному архіві Миколаївської області. Пані Лариса, чим вас, миколаївських українських архівістів, зацікавила ця виставка? Ну, по-перше, ми з 2014 року у нас співробітництво розвивається з Державним архівом Петрукові Трибунальському. Це такі професійні контакти, ми намагаємося перейняти досвід один у одного. От, і ми приймали двічі, чи це вже третій раз у нас в гостях архівісти з Петрукова Трибунальського, і ми були там кілька разів з колективом. Пам'ятаєте, ми тут у цій студії розповідали про нашу подорож. От це одна з таких причин. І друга причина – це те, що виставка присвячена українським воякам. Ну, Перша світова, там початок її від Першої світової війни, а завершується вона висвітленням документів про долю українських вояків періоду Української революції. І там якраз можуть бути люди з Миколаївщини, і там можуть бути, безумовно, що виставка не відбиває всього комплексу документів, який зберігається там, але вона інформує, що цей комплекс документів там є. І також ті можуть бути, хто брав участь у зимовому поході, який проходив територію Миколаївщини. Багато людей, яких зараз розшукують своїх рідних, своїх предків, і я думаю, що це буде цікаво. Багато розшукують походження польське або українське походження в Польщі, польське в Україні. І тому я думаю, що для інформування про документи, які зберігаються в Польщі про українців, це дуже важливо. Це той комплекс документів, який би ми назвали зарубіжний архів на Україніка, так? І тому в цьому напрямі ми працюємо, і виставка є одним із тих моментів цієї праці. Зараз я хочу запропонувати нашим глядачам відеосюжет, аби вони мали візуальне уявлення про ці документи і про сьогоднішню подію. Прошу відеосюжет. Миколаїв – друге місто, де презентують виставку. Ідея належить директору Державного П'ятриковського архіву Томашу Матушаку.
Ми приготували виставку, на якій хотіли показати документи. Ми приготували виставку, на якій хотіли показати документи українців, які приїхали в П'єтерків, в цей район, які були біженцями в період Першої світової війни. Деякі були військовополоненими з війни 20-го року, деякі втекли перед більшовизмом. Вони залишилися в Польщі, деякі повернулися назад. Жили українці у нас нормально, також як поляки. Це одна історія, одне життя. Ці документи, ця виставка на українській і польських мовах. На виставці представлено півсотні зразків документів, а також фотокартки. Це інтересні фотографії, тому що, знаєте, фотографія це була велика... Це цікаві фотографії, тому що, знаєте, фотографія була великою цінністю в ці роки. Коли їм потрібно було зробити цю фотографію до документів, деякі забиралися з інших документів, щоб дати в документ, який був більш важливий, найголовніший на цей момент для цих людей, наприклад, для свідоцтва. Це дуже цікавий матеріал, щоб досліджувати історію своєї сім'ї, наприклад. Для гостей заходу підготували музичні номери. Ой, глибокий колодязю, боюсь, боюсь, що... Миколаївський обласний державний архів співпрацює з П'єтерковським архівом 4 роки. В Миколаївському архіві є зразки документів, які належали полякам. Сьогодні дивилися у нас в архіві також документи про поляків, які теж, хто би подумав, що в Миколаїві в центрі будуть документи про поляків, які змішані сім'ї, да, польсько-українські, які переїхали, ну вимушено переїхали, так, їх перевозили сюди з Польщі, з околиць Варшави, з міста Варшави, з Кракова, з Любліна, були переміщені сюди до різних населених пунктів Миколаївської області. Це 45-й, 46-й, 47-й рік. Фотографії документів надрукував на 20 стендах. Документи з періоду Першої світової війни. Це документи край з командою П'єтерків. Це була така районна воєнна команда, в якій вже деякі, які чули, що вони українці, да? Не русські. Они приходили и хотели, например, стать легионерами Józефа Пиłsudskiego, поэтому только в этой армии они могли с оружием в руке бороться за свою независимость. Тетяна Гевер працює вчителькою історії в першій українській гімназії імені Миколи Веркаса. На виставку привела учнів 10 класу, які вивчають тему Української революції на уроках історії. 1917-1921 рік – це якраз українська революція, вони вивчають, це курс історії, 10 клас. І в рамках, скажімо так, вивчення, да, і в 1918 році сторіччя утворення Польщі, ми знаємо, тому ми саме з метою поглиблення вивчення цього періоду прийшли подивитись на архівні документи. 15-річна Вероніка Магась навчається у 10 класі, цікавиться історією, має подругу в Польщі. Я хотіла б жити у Польщі, мене подруга живе у Польщі, вона 3 роки тому переїхала туди жити, зараз навчається у художній школі. І, звісно, мені це цікаво, тому що вона приїжджає кожного разу влітку і розповідає про Польщу, про історію. П'єтерковський архів планує обмін документами з українськими архівами. Виставка триватиме місяць. Далі поляки вирушать до Херсону та Одеси. Продовжуємо. Пане Томаш, скажіть, будь ласка, хто партнери проєкту, організатори? Є трьох партнерів цього проєкту. Найголовніший організатор – це мій архів, яким я директором. Ми отримали гроші з держави нашого государства, з бюджету нашого государства. Це головна дирекція государственних архівів Польщі. Є у нас ще такий партнер, фонд «Недалеко» називається, який є і в П'єтеркові Трибунальському, і в місті Ровно.
этот партнер из Украины, он теперь занимается этой выставкой, транспортом в Украине. До речі, які технічні вимоги до цієї виставки? Адже транспортування, різні міста, презентації тривалі, мають бути якісь певні умови для збереження цих документів? Ну, скажу вам так, когда мы приготовили выставку, надо было искать документы, надо было их осканировать, надо было приготовить перевод тоже, потому что и выставка, и каталог на двух языках мы приготовили. А если говорим о транспортах, у нас есть такая система, называется Rollup. Это 20 таких металлических стеллажей, на которых наши баннеры. Это очень хороший транспорт. В Украину выставка приехала на машине, а в Украине она уже идет на транспорте, тоже на поезде. Поезда. А наступні міста, які будуть після Миколаєва? Тепер думаємо так, що до кінця февраля та виставка буде здесь, в Миколаєві, щоб багато людей могло її побачити. А потім думаю так, що буде договори з архівами Южної України, думаю, щоб Одеса, Херсон теж показали цю виставку. Далі знаємо, що буде і Ровно, тому що наш архів-партнер, і думаємо о Києві, наприклад, архів зарубіжної українки. А давайте тепер торкнемося змісту, власне, цих фотографій, документів. Це польсько-українські відносини початку ХХ століття. Внаслідок чого, пані Лариса вже торкнулася трошки цього, внаслідок чого вони сформувалися? Эти документы, которые в нашем архиве находятся в некоторых фондах, это документы после украинцев, которые были беженцами. Они убежали перед Первой мировой войны из территории Луцка и Чарторыска, например. Они остались в Петркове. Потом у нас документы после военнопленных из времени войны 1920 года. Они были в военнопленных лагерях, потом были уволены. Некоторые остались у нас в Петркове Трибунальском. Потом тоже документы после людей, которые убежали перед большевизмом и тоже остались во время Второй Республики Польши, и некоторые живут у нас до сих пор. Пані Лариса, як сьогодні відбулося відкриття виставки, ваші враження? Ну, у нас вчора був круглий стіл в Чорноморському національному університеті імені Петра Могили, був присутній пан консул з Генерального консульства з Одеси, керівництво університету. В нашому університеті працює науково-дослідний інститут полоністики, і ми вчора говорили про архіви, про те, які архівні документи про українців є в Польщі і про поляків в Україні, а також про різні архівні технології, в тому числі про цифрування документів, про бази даних, про перспективи співробітництва. А сьогодні ми відкрили виставку, і багато було дуже представників громадських організацій, таких українського такого, знаєте, патріотичного спрямування. Це приємно, що була молодь, і були молоді люди, які виконали такі пісні прекрасні. Був народний депутат України Тарас Кремінь, народний депутат України Іван Савка. І з вузів наших вищих навчальних закладів, зі шкіл, от, і науковці. І вже у нас дзвінки, ще виставка не була відкрита, але люди вже там планують, що вони, у них будуть семінари, наприклад, для вчителів шкіл. Була пані Ольга Волос, яка вже там домовляється, коли привезти вчителів шкіл, бо вони будуть тут в інституті підвищення кваліфікації вчителів, то будемо робити для них таку презентацію цієї виставки вже без наших польських колег самі. У нас є такі прекрасні каталоги, так, які ми можемо використовувати, вони польською і українською мовою. І також з університету Сухомлинського вже домовленість про те, що студенти будуть приходити, викладачі, науковці хочуть подивитися більш детально в спокої такому, почитати документи і зробити там нотатки собі певні, тому що є дослідники, які займаються цією тематикою. От тематикою польсько-українських відносин, так? Польсько-українських відносин. І у нас свого часу навіть була, Могилянка видала таку книжку «Поляки на півдні України», двотомник такий. І є багато публікацій, які роблять наші миколаївські вчені.
От, ну, принаймні, на цьому ж інституті полоністики, хто з ним пов'язаний, а також і ті, які не пов'язані з інститутом полоністики. Також були представники, голова Ради національних товариств «Літика» Маразова і голова Миколаївського обласного товариства поляків Єлизавета Селянська, от, і багато інших таких... І молодих школярів, власне, студенти, і були несподівані такі сьогодні зустрічі, наприклад, там були представники фонду «Дітям України», і, так знаєте, в основному зараз ми орієнтуємося дуже на молодь і на учнів, і ми робимо екскурсії для учнів, екскурсії для студентів, лекції, ну також і на вчителів ми орієнтуємося, тому що ми не можемо охопити, безумовно, всі школи, всі інститути, університети, які у нас є, нас просто не вистачає ресурсів. А коли ми працюємо на викладачів і на вчителів, то вже вчитель, викладач, він несе вже отриману інформацію в студентську або учнівську аудиторію. Тому ми більше так орієнтуємося, надати інформацію цю вчителям і викладачам. Пане Томаш, а як поляки сприйняли цю виставку? Ну, вони узнали, що це інтересна історія, тому що історія цих времен, цього періоду, це тяжова історія для Польщі історія, і для України. Це, я говорив сьогодні во время відкриття цієї виставки, що ми показали тільки небольшой процент цих документів, які у нас потому что на 20 стендах не могли показать уже, того, да? что мы бы хотели показать, но мы так думали, что эти, которые будут интересны. Здесь тоже показано, например, что Центральный Украинский комитет, который работал во время Второй Республики Польши, писал письма к управлению, к администрации, чтобы, например, дать деньги для украинцев, потому что у них не было работы, чтобы они могли нормально жить, нормально работать, так как поляки, так, чтобы было все в порядке. У нас до сих пор в Пятковье Трибунальском есть церковь, которая всех святых, которая очень красивая и здесь работает с хорошей батюшкой. Когда приезжают к нам делегации из Украины, он очень рад, что они приходят тоже к ним. А про табори для інтернованих українців розкажіть, будь ласка. 21-й рік, так, були організовані ці табори? Так, це проблема така, що коли була війна 1920 року, деякі були воєнно-пленними, деякі теж були інтернувані після вашей украинской армии, потому что были иностранцы, надо было с ними что-нибудь сделать, да. Это были такие лагеря, в которых они были, ну, нормально они жили, все они имели, что надо было, чтобы жить. Это были тяжелые времена тоже экономические, так как и наши граждане не имели ничего лучшего, чем эти солдаты, которые у нас были. Потом на этой выставке тоже мы показали документы, например, одного рядового, который был уволен из этого лагеря, потому что в Пятковье был такой лагерь номер 11. Здесь было между 450-540 людей. Да? Некоторые вернулись назад дома, некоторые остались в Польше, некоторые пошли на Запад Европы. А сколько взагалі было в этих таборах по всей Польше интернованных? Во всех я не знаю. Если мы бы поставили вопрос, сколько украинцев, тоже не знаю. Не знаю такого вопроса. Но есть в Польше несколько книжек. Есть такой профессор, называется Збігнєв Карпус, который занимается этой темой. Но я только теперь смотрел, как это было в Пятковье. Это был небольшой лагерь. Но некоторые были тоже в лагере в Стрелкове, например, в Тухоли. Это были, ну, знаете, это я не могу сказать, или были то это только украинцы, но это были солдаты Красной Армии. Вот эти документы, бачу, посвідчення, паспорти. Які ще документи? Разные, потому что эти документы, это разные свидетельства. Это, например, снимки, фото. Потому что надо было получить документы, чтобы нормально можно было в Польшу не только жить в Пятковье Трибунальском, можно было поехать в другий город, например, в Варшаву. Некоторые ехали за работой, у некоторых была жена полка, например, были дети. Они нормально жили, надо было им получить документы. Это документы давала им наша администрация, ну, по-вашему, областная, из нашей территории работы, но тоже Украинский национальный комитет, Центральный комитет, который работал, тоже такие документы им давал.
Чому саме цього року, 2018-го, була презентована ця виставка? Это простой ответ. С какими подиями повязано? Это простой ответ из нашей, из нашего архива. Простой ответ есть такой. 2018 год – это 100 лет независимости Польши. Это для Украины тоже важный год. Мы знаем, что у вас украинская революция. Это период 17-21 год. Да? И мы хотели показать выставку так, чтобы эту историю, это отношение показать на этой выставке в этот год. Пані Лариса, для науковців, які вивчають цей період, я знаю, що ви детально займалися цим періодом, вона цікава з цієї точки зору? Сторіччя? Безумовно цікава з точки зору сторіччя. Там ще пан Матушак казав, що там є документи про тих вояків, які з армії Симона Петлюри були, так? Генерал Безручкін, наприклад. Наприклад, я зараз в силу цих досліджень потребувало занурення в пресу іммігрантську, періодику. Тобто ці люди, які виїхали туди, з часом вони там і культурне життя безумовно якесь організовували, створювали, і видавнича була. Тому що для них видання, газети і журнали були дуже важливим таким способом зв'язку між собою. Тому що там писали, один одного шукали, там ще й оголошення давали. Мати шукає сина, дружина чоловіка, чоловік там дружину і дітей шукає. Там ще й оголошення такі були. Там публікувалися якісь історичні такі нариси. Там були і вірші, і спогади. Наприклад, літопис «Червоної калини» – це такий іммігрантський журнал український. Він спочатку видавався у Львові, а потім він видавався, скажімо так, від Української революції, починаючи до Другої світової війни, він весь час виходив на території Польщі. Тобто це був орган української еміграції в Польщі. От. І я з нього, наприклад, дуже багато чого знайшла. Стосовно подій навіть на флоті, на Чорноморському флоті. Зараз там в нашому музеї суднобудування і флоту. Виставка є, так, яку ми презентували на минулому тижні, Миколаїв і Чорноморський флот. І там розміщена стаття з цього журналу, який виходив у Польщі, так? Але текст написаний Святослав Шрамченко, який був ад'ютантом у міністра морських справ України, і він пише в цьому журналі про те, як був прийнято рішення було про український військово-морський прапор. І там є про Миколаїв статті. От я там познаходила про Миколаїв, теж собі покопіювала. Це можна з цим журналом ознайомитись. Є такий інтернет-ресурси, ну це зараз музей такий, в тюрма Лонського у Львові, да? І там вони відсканували і представили в електронному форматі, можна познайомитися з цим виданням. От. І воно виходило в Польщі, тому цікаво нам дізнатися, бо там невідомі сторінки, яких у нас в радянській історіографії безумовно не можна було знайти, бо вся історія викривлялася, а зараз ресурси ці були недоступні, документи. Да, ми не знали, наприклад, про те, що існує той чи той ресурс. Тепер ми знаємо і можемо використовувати і писати історію такою, якою вона була. Це додаткове джерело, так, для того, щоб створити повну картину того періоду. Абсолютно нові, цікаві джерела і те, що ми знаємо, що тепер ми можемо використовувати документи про українців у Польщі, наприклад, в Державному архіві Петрова-Трибунальського, це теж цікаве джерело. Ми можемо писати історію України і висвітлювати долі українців, да, і окремих осіб у тому числі. Тому що я, наприклад, там шукала, як я туди потрапила, я шукала про Покровську, от, я шукала про Шрамченка, я шукала про Савченка-Більського, який був теж міністром морських справ. Тобто я шукала матеріали по Миколаєву. А натрапила я на джерела української еміграції, да, у Польщі. Угу. Тому, до речі, ми говоримо про українські сліди на Петриковській землі. Земля, ну, територіальна, це скільки, як виглядає ця земля і чисельність, якщо можна визначити. Це
Так сказать, какая территория? Это, ну, так как у вас область, можно бы сказать. Потому что у нас раньше было Петраковское воеводство, теперь наша территория в Гудзинском воеводстве находится, так как во время Второй Республики Польши. Эта территория, это 5 районов, так бы сказал. Это не тоже такое самое, но так могли бы мы сказать. Это разные документы. Не только в нашем архиве находятся документы после украинцев. Надо сказать, например, что в Национальном архиве в Кракове находятся документы украинского банка. И тоже есть такая идея теперь, чтобы эти документы взять и приготовить такую выставку, чтобы тоже показывать ее в Украину. Дуже цікаво було. Це дуже цікаво. Ми, до речі, коли їздили з моїми колежанками з архіву до Польщі, і ми були в цьому архіві давніх актів у Кракові, от нам колеги польські показали ці документи. Це гроші, це документи, і документи там є Українського товариства «Просвіта», і це ще і залізні такі форми, з допомогою яких ці гроші друкувалися. Які ще є шляхи, можливо, для співпраці, інші теми архівів двох країн? Так, як сказав, у нас є комісія по співпраці, вона працює 2 роки тепер, буде, як вона працює. В прошлому році, в декабрі, була у нас зустріч в Києві з Тетяною Барановою, головою Української архівної служби. Був теж мій директор головний з Варшави приїхав. Ми говорили о тому, що ми могли б робити зовсім в місті. Наприклад, оцифровка документів, тому що це найголовніше. Архіви Польщі 10 лет работали, чтобы иметь компьютерную заинтегрированную систему, она называется ЗОСЯ. Мы хотели бы дать архивистам Украины интерфейс на украинской мове, чтобы был, и чтобы делать оцифровку документов так, чтобы мы могли поменять документами. Так как сказал, не все поляки знают, что и не все украинцы, что документы после украинцев находятся в Польше, и так не все знают, что, например, в архиве в Миколаеве находятся документы после поляков, которые здесь жили. Поэтому для меня самое важное было, когда я первый раз в 16 году приехал на Южную Украину, был в архиве в Миколаеве, в Одессе и в Херсоне, и узнал, как много документов есть, которые будут интересны для істориків Польщі. Дякую. Маємо робити підсумки. Давайте підіб'ємо коротко, пані Лариса. Унікальність цієї виставки. Можете запросити прийти? Я хочу запросити насамперед викладачів, студентів, вчителів, учнів, всіх громадськість, просто від підприємств. Приходьте, подивіться. Будемо цю виставку робити такі екскурсії, як ми завжди по п'ятницях це робимо. Але можете просто приходити, переглядати. Московська 1. Ми працюємо з 8 до 5, з 12 там до 1 перерва. Просто заходьте в хол і кажіть, я хочу подивитись виставку. Дивитись, вона безоплатно, ніякого квитка не треба купляти. Я вам дуже дякую за участь у нашій програмі. І вам, шановні глядачі, дякую за увагу. Це була «Тема дня». І сьогодні ми говорили про виставку, яка відкрилася сьогодні у Державному архіві Миколаївської області «Українські сліди на П'ятерковській землі». Дякую, на все добре.